Прилеглі до Ради вулиці перекриті. На площі перед парламентом два екрани для трансляції інавгурації. Ближче до 10-ї біля стін збираються глядачі. І ось він, переможець президентських виборів. До Ради заходить червоним килимом, повз караул почесної варти. Прошу зустрічати новообраного президента України Володимира Олександровича Зеленського. Голова Центрвиборчкому оголошує результати виборів і вручає посвідчення. За протоколом новообраний президент віддає його почесному караулу. Солдат відходить і посвідчення падає. Присягу українському народові Зеленський виголошує, поклавши руку на Конституцію України та пересопницьке Євангеліє. Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Вносять штандарт президента і атрибути влади, гербову печатку, нагрудний знак із ланцюгом та булаву. Кожен з нас – президент. Цим меседжем Володимир Зеленський вже офіційно гарант розпочав свою вітальну промову. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. Майже одразу Володимир Зеленський перейшов до найболючішої теми – війни на Донбасі. Припинення вогню та повернення втрачених територій назвав першочерговим завданням та запевнив, заради цього готовий на все. Я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Зеленський попросив не вішати його портрету в кабінетах. Замість того розмістити на цьому місці світлини власних дітей. Та перед кожним важливим рішенням дивитись їм у вічі. До народних депутатів звернувся із заявою звільнити з ключових посад України кількох осіб. Далі оголосив про розпуск парламенту. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Закінчив промову Володимир Зеленський словами про те, що раніше місією його життя було, аби люди посміхалися. Та в наступні 5 років обіцяв зробити все, аби українці не плакали.